За українською естафету «Діти повинні посміхатись» підхопили кременчуцькі поліцейські. Сьогодні правоохоронці відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації дітей і привітали хлопчиків та дівчаток з новорічними святами. Нагадаємо, благодійний марафон започаткували одеські пожежники. Кременчуцькі рятувальники продовжили добру традицію, провели екскурсію для багатодітної родини в пожежній частині, а потім естафету передали вартовим правопорядку. Сьогодні ми дітям передали свою, скажімо так, свої емоції, свою енергію, показали їм, що поліцейські готові завжди прийти їм на допомогу. Поліцейський стоїть на їхньому захисті. Яка б не була нестандартна ситуація в їх житті, ми дуже хочемо, щоб вони бачили в нас захисників. Поліцейські продемонстрували робочі спецзасоби. Діти охоче приміряли їх та відчули себе у ролі справжніх захисників правопорядку. Приміряли шолом, бітку. І мені це сильно подобається. Я хочу стати будущим поліцейським. Хочу ловити бандитів і захищати свою країну. Свято завершилося найприємнішим сюрпризом. Поліцейські подарували дітлахам подарунки, альбоми, розмальовки, олівці та інші речі для змістовного дозвілля. Настроєння класне. Чекаємо ще в гості поліцейських. Подарунки дуже подобались. Спасибо. Позитивні враження від благодійного заходу отримали й самі правоохоронці. Це неймовірні відчуття. Теплота в душі. Дуже приємно, що ми можемо подарувати дітям радість, тепле відчуття. Приємно, що їм сподобалися наші подарунки. Марафон «Діти повинні посміхатись» триває. Наші правоохоронці передають естафету своїм колегам в інше місто. Даний марафон благодійності «Діти повинні посміхатися» ми хочемо передати ювенальній превенції Головного управління Національної поліції в Полтавській області та її керівнику Ірині Карюк, а також хочемо, щоб нашу естафету прийняла поліція Хмельниччини і в подальшому передавали цю естафету по інших областях. Давайте разом творити добро. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.